Так, дядьки, всім привіт. Хлопцям, дівчатам. Дівчата, до речі, теж дивляться. А вже півчаса, за півгодини стою, граюся, ще трошки можу погратися. Коротше, підрозібрали Валерчика. Такі в мене за нього висновки. Коротше, не знаю, що там ще по коробках. Ну, станіна доконана. Станіна доконана, но станіна після ремонту. Ремонт був проведений, не знаю, не то дідами, спеціалістами, не то более молодим поколінням. Ну, ремонт був проведений болгаркою. І проведений був, коротше, виїзною бригадою. Ремонт станка на виїзді. Є така опція. Що він може, я не знаю ще. Ну, бабку це я так під'єднав раді того самого, щоб якесь було моральне удовлетворення. Що ми робимо з цим станком? Ну, до речі, хоча б інструкцію треба прочитати. Бо щось крутив, а тоді отак крутанув і дивлюсь, не працює. Йошкін кот. Не працює. Я зрозумів, що воно щось те саме. Я його туди-сюди. Зараз працює. А то ж не працювало. Закисло там, коротше, той механізм. Чуть до сказу мене не довів. Попікав туди чим-небудь. Все працює. В общем, що по станку робимо? Станок домиваємо, дочищаємо. Чистить будемо звичайними щотками, шкурками, наждачками. Чим прийдеться. На станок вже все є, патрон є, мала продольна є. Не з нього, з його пращура. Ну, ми зробимо, буде тут працювати. Навіть краще, ніж рідна. Потому. Так, що нам треба зробити по йому? Ну, завтра, післязавтра, коли там буде, витягаємо рідний мотор. І ставимо туди менший мотор. Мотор вже є, ну треба там ревізію, підшипники, помити, покрасити, зробити шків. Шків, звісно, проблемний тут. Тут дуже великий винос від підшипника виходить. Хоч я не буду його використовувати на всі 5 ремней, да? Максимум буде стояти 2. Ну і шків будемо робити максимум на 2. Чому так? Тому що он стоїть станок на одному ремні, двигатель 4,5 кВт. Він дере на всю шишку. І я пробував. Ось яка пластина на різці, там скільки, 10-12 мм на сторону. На одному ремні він тягне. Звісно, що в домашніх умовах ніхто такі зйоми не робить. Поэтому поставимо 2 ремішка. Що ми? Маслостанцію треба відкинути, заміряти, як воно там туди-сюди і зробити. То ми зробимо.
Проводка. Зразу під'єднаємо його на мінімалках, як так кажуть. Тупо напряму. Включаю мотор. Я б його зараз запустив, але в мене сеть 11 кВт мотор не тягне. Не тягне в мене сеть. Ну, так буває. Лаханувся, коротше. Малу потужність мені дали. Ну, скільки попросив, скільки дали. Ну, то не важливо, її більше і не треба. Поставимо менший двигатель, мотор, двигун. Під'єднаємо напряму. Вчепимо патрон. Вчепимо малу продольну. Ну, звісно, що ці соплі повитираємо трохи ще. І попробуємо що-небудь проточити. Якщо мене результат задовільнить, якщо він буде краще точити, ніж Настя, ніхто йому нічого робити не буде поки. Тоді ми робимо на нього проводку, збираємо. І працюємо. Станок ремонтувався. Ну, ось видно, тут стоїть завтулена задня бабка. Не знаю як. Ну, стоять підкладухи під жопою. Задньої бабки, так сказати. Підкладухи. Тобто вона, виходить, була задрана отак. Ну, так ремонтери ті вирішили, що вона задрана вверх. І трохи зробили так. В общем, це ми рухати не будемо, ми її просто відмиємо, помажемо, позмазуємо там, почистимо грязюку, та що всередині. Рухати не будемо поки ці підкладухи. І тут ще багато питань. Ось підкладуха тут. Ну це ж прижимиці. Ось підкладуха. Тоді я вже показував під супортом підкладухи. Навіть міліметра 4, там навіть дзюра. Видно, ось тут такі лежать підкладушечки. Получається, що наділки поставили, почало вклинювати, чи вали гнуть, чи туди вклинювати в рейку, не знаю. Вирішили це питання отак. Це поки теж не рухаємо. Запускаємо його на мінімалках, пробуємо проточити що-небудь. Якщо точить, а я думаю, що він точить. А чого я так думаю, що він точить? Тому що, ну, всі ж люблять артефакти. Ось такий артефакт, я його навіть ще не роздивлявся. Ну, то есть, заводська упаковка, це не реклама. Ну, якщо токар употребляв такі напітки, я думаю, він щось заробляв. А може він вкрав оту продольну та вже на ці гроші та й пішов собі. Не знаю. В общем. Якщо дуже тут проблемне щось, якщо він взагалі отак от з коробки не буде точити, як то кажуть, може бути, поїде станина на шліфовку. Ну, то друга історія, я дуже не хочу цим займатися. Або розберемо його на запчасті та продамо по запчастях, а все остальне піде в метал. Або продамо як є. Там я так порахував, якщо кожухи одні від нього. Ну, в нього вся обліцовка, як то кажуть, вся є, присутня. Якщо одну обліцовку продати, вже там 1/4 станка відіб'ється. Тоді ще бабку можна продати. Є тут що продавати. Такого. Ну, а остальне в чермет. Я думаю, до цього не дойде. Так, ладно. В общем, показав, розказав. Ну, це, звісно, девайс, блін, чіткий. Гоп. Станок 73-го року.
Поїхали. Оп. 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 Та ти що, блін. Ракета. Ракета. Тут її пердолили ті болгарочок. Отака от. Я пальцем веду, а вона отака. Чик-чик-чик-чик. Ну, то эти масляные озера, так сказать. Масляные озера. Ну, ничего. Попробуем.